Золотий медаліст чемпіонату Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій серед юніорів повернувся додому. Сумчанин Ярослав Демченко став чемпіоном на дистанції 400 метрів. Про забіг у турецькому Стамбулі та враження Ярослава від змагань дізнавалася Марина Максименко. 18-річний Ярослав Демченко – лідер української 400-метрівки серед юніорів. У Туреччині атлет потрапив у найсильніший забіг. На позначці 200 метрів Ярослав зіштовхнувся з суперниками, серед яких і місцевий легкоатлет Берке Аксам, який став основним конкурентом українця. У боротьбі за золото Ярослав його випередив на 0,01 секунди. Це дуже вплинуло на мій результат. Мене заблокували, скажімо так. Це був претендент з Турції та Словенії. Вони не пропускали мене на протягом 300 метрів, але на фінішній прямій вдалося вийти та показати фінішну пряму, яка була виграшна. Ти фінішував там по третій чи по четвертій доріжці? Навіть. Це якось також вплинуло? Звісно, вплинуло. Це додало зайвих метрів, але виграти все одно вдалося. З одного боку я виграв, але результат не такий, який хотілося б показати. Який хотілося б? Планували найкращий результат в сезоні, найкращий результат особистий, але не все вийшло. Вихованець Євгена Бондаренко фінішував результатом 48,88 секунди. Цей час нижче особистого рекорду спортсмена. Звичайно, задоволений. Перемога завжди додає сил, натхнення працювати далі. Так, це не найкращий результат цього сезону. Бігли трошки швидше, але якщо передивитися відео забігу, то можна побачити, що боротьба не жартівлива і треба було чимось жертвувати, зокрема результатом заради перемоги. Звичайно, не дуже гарно, що ми пропускаємо такий великий старт, як дорослий чемпіонат України, але треба пам'ятати, що Ярослав ще досить юний спортсмен, ці дорослі баталії в нього ще попереду. Атлет тільки-но повернувся з Туреччини, сьогодні він відпочиватиме і від завтра розпочне тренування і підготовку до матчової зустрічі у Білорусі 23-24 лютого. Марина Максименко, Сергій Мілевський, новини на ЮАСУМА. Усього Україну представили 16 юніорів, які здобули 14 нагород. Хлопці вибороли 7 медалей. З них 6 золотих та 1 бронзова. І стали першими у командному заліку. Дівчата також вибороли 7 нагород. 2 золота, 3 срібла та 2 бронзи. І стали другими у командному заліку.